Від 16-ї години дороги до Варварівки, що на Луганщині, вільні. Блокпости там більше не працюють. Їх зняли за рішенням Кремінської райдержадміністрації. Чому ухвалили таке рішення, Влад Старий розповість. 11-та година ранку. На в'їзді в село Варварівка працює блокпост. Поліцейські в масках, окулярах та рукавичках. Медпрацівниця в захисному костюмі. У нас воєнне положення. Причому тут воєнне положення? У нас ввели карантин. У нас карантин, так. У нас там очаг коронавірусу. Тамара Пилипенко їде з Варварівки до сусіднього рубіжного по ліки. Каже, в сільській аптеці необхідних їй медикаментів немає. Я живу на первой улице Варварівки. Первая, вообще я не заезжаю в город. Я не могу попасть в аптеку. Это что за издевательство? То без чего я не могу обходиться. Ей лекарства нужны купить в это самое в рубежном. Говорят, у нас в аптеке нету. Приїжджайте. Сергій їде у Рубіжне купити продуктів. Каже, у місцевий магазин іти боїться. Учитывая, що там в спичках, ходити в Варварівку магазин, ви самі ж розумієте. Наверно, намного стрьомніше, чим заїхати в Рубіжне в супермаркет з розстояннями на 1,5 метра, тому що там же ж ніхто не соблюдає ці всі діла, правильно? Бабушки ж трудно об'яснити, вони ж там ходять. Прописка у мене взагалі сєвєродонецька, тому я мог обмануть і поїхати, але я ж законопослушний гражданин. Мені сказали, їду назад. У кого є довідки, посвідчення, тих пропускаємо. Останніх нікого ми не пропускаємо. Посвідчення які? Посвідчення, що їм дозволяють на роботу виходити. Посвідчення дається з місця роботи. Нагадаємо, три блокпости на в'їздах у Варварівку встановили напередодні Великодня. Через те, що в 5 місцевих жителів підтвердили коронавірус. Простояли блокпости 4 доби. Від сьогодні з 16-ї години за заявою Кремінської райдержадміністрації блокпости роботу припинили. Сьогоднішній день один чоловік знаходиться на лікуванні в інфекційному відділенні міської лікарні міста Рубіжного. И 4 человека, которые имеют положительную реакцию ПЦР, у них клинических проявлений нет, и они находятся дома в Варварівці под контролем сімейного врача. На тепер на Луганщині підтверджено 25 випадків захворювання на коронавірус. Троє людей одужали. Владислав Старий, Марк Балаба. Новини на Суспільному.